15-ту школу екологи називають одним з лідерів у місті зі збору та сортування сміття, яке важко засвоюється природою. Серед таких відходів – вироби з пластику, алюмінію та батарейки. Школярі другий рік беруть участь у програмі організації «Чисте місто». Міжнародний день вторинної переробки школа відзначила святковою програмою. Школярі власноруч змайстрували кілька десятків сумок з екоматеріалу. Авторів найоригінальніших виробів відзначили нагородами. Крім того, кращі класи за показниками збору сміття також отримали приємні призи.